Вітаю вас. Це програма «Один на один». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Сьогоднішня програма виходить гарний день, вихідний день. І гостем сьогоднішньої студії є краєзнавець, фотограф, автор книги і просто талановита жінка Галина Данильчук. Доброго дня, пані Галина. Доброго дня, пані Валентина. Знаєте, я от сьогодні дивлюся на вас і думаю, що, мабуть, немає в місті такого рівнянина, який не знає вас обличчя. Тому що Галину Данильчук можна бачити у різних куточках нашого міста, чи то з фотоапаратом, чи просто сумкою, наповненою паперами. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що взагалі ви почали займатися краєзнавством саме в нас на Рівненщині? Як потрапили в музей? Це така історія трошки і довга, і разом з тим нічого не буває з нічого. Скажу так, ну я рівнянка корінна. Мама, дід народилися тут, навіть прадіда сліди, це ще 19 століття. От, і я жила в домі, де завжди були спогади про Рівне, власне. Більше від мами про Рівне, більше від батька про події на фронті. І коли сьогодні говорять, от коли стали відзначати День перемоги, або ще, я дуже добре пам'ятаю 1965 рік, коли ось так з телеекрану Сергій Смірнов почав говорити про перемогу, і вона почала якось так ширше відзначатися. І оце все, що я чула від батьків, від сусідів, від родичів, які до нас додому приходили, і люди завжди згадували. Воно якось акумулювалося і, можливо, проростало. Я ще не знала, чим це вийде пізніше, але скільки себе пам'ятаю шкільних років, мені надзвичайно було цікаво чути людські спогади, як було колись, як було за Польщі. Ось ця фраза завжди була. Або про страхіття війни. Ну, а потім школа наша рідна, 10-та, Рівненська 10-та школа. Гарні вчителі, яких можу подякувати і згадати. Ну, ще бажання писати. Гарні твори, гарні якісь там своє бачення було. І пророкували в шкільні мої вчителі. Дякую їм так само, що я маю стати журналістом. Власне, це була перша мрія, яка обірвалася київським поступанням і непоступанням в університет. І люди потрапляли весь час такі, дуже гарні поруч. І далі світла пам'ять Гурі Васильович Бухало, наш краєзнавець рівненський номер один, працівник нашого музею. Таких людей, ну, на сьогодні, власне, його ніхто не замінив, Гурі Васильовича. І він у нас в школі вів гурток. Гурток юних краєзнавців, це ще були кінець 60-х років. І тому після школи, попробувавши попрацювати на заводі, знову ж таки за запрошенням Гурі Васильовича, я потрапила в музей. Це було 41 рік тому назад. Ну, і ніколи не стояло питання, за яку платню. Бо завод тоді платив значно більше, ніж працівник музею. Але це було так цікаво, так десь потрібно, не зрозуміло ще з відповіддю, що я пішла працювати. І ось так воно, як той краплинка до краплинки. Тривалий термін. Різними темами захоплювалась так само, дослідженням. Більший час якось була війна, події на Рівненщині воєнного періоду. Але ж останнім часом так зрозуміла, що пам'ять людська надзвичайно цінний матеріал. І якщо ми її втратимо, то ми просто втрачаємо свою пам'ять. Пані Галино, про це ми трошечки пізніше поговоримо. Ви сказали, що 41 працюєте рік вже в краєзнавчому музеї. А відколи почали займатися саме виставковою діяльністю? Ну, виставковою це, скажімо так, 20 років останніх, коли у нас був створений відділ виставок. Раніше такого не було. Ось, а потім на потребу музейної справи була поставлена це питання. Спочатку це був сектор, ми спочатку спробували робити так окремо виставки, навіть розгубились. Ви знаєте, спочатку подумала, господи, я зроблю 2-3 виставки, що далі? А тепер мене просто не вистачає місця, залів.
зали обмежені виставкові, бо виставки можна і треба робити. Знаєте, як у будь-якого автора завжди є якісь позитивні і негативні емоції, якщо він поринає в те діло, яке любить, в якому знається. І так само автор завжди себе оцінює. Оце мені вдалося, а оце не вдалося. От скажіть, а у вашому житті є таке, що ця виставка мені сподобалась, а от тут трошечки треба було допрацювати. А от від цієї шквал просто емоцій. Ну, ви знаєте, це звичайно так. Але все одно, якщо чомусь недооцінюємо виставку, вона мала право бути. Можливо, вона була меншою. Що таке виставка? Виставка буває різна. Скажімо, дуже часто виставки мистецькі, виставки персональні. Хай навіть ця людина тільки пробує себе в мистецтві, вона ще початківець, але ми їй дали дорогу. Ви знаєте, скільки в нас було таких виставок раніше, а тепер це стали справжні майстри. А перша виставка була у нас. Аматорська от, така не була, так? Сьогодні є вже декілька музеїв бурштину. А в 93-му році ми зробили першу виставку бурштинових виробів. Ще не було виставки на нашому бурштиновому заводі, не було окремого музею. Але це була перша, невеличка, але вона була. Так що, але є, звичайно, виставки, які, ну, залишили дуже помітний слід. Наприклад. Наприклад, ми колись брали на виставку монаха, який займається ветинанками. Та ви що? Так, це монах-уніат з Львівщини, брат Дам'ян. Ну, людина незвичайна, доля незвичайна, талант такий. І виставка була шедевральна, буквально. Весь великий зал музею був завішений його ветинанками. Ну, якась частина була навіть подарована пізніше до музею. Ось одна із таких прикладів. Я розумію. Досить часто, мабуть, наскільки виставка є затребуваною і емоційною, залежить від самого автора. Наскільки він емоційний, наскільки він харизматичний, може подати ту чи іншу. Правильно я розумію? Звичайно. Пані Галино, нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація про те, що працівники музею знайшли валізу із роботами Космеаді. Скажіть, будь ласка, де знайшли цю валізу? Ну, власне, не музейні працівники знайшли, а знайшов рівнянин, випадково знайшов в помісті, яке він придбав. Він купив стару хату і вже мав її руйнувати те, що йому було не потрібне. Буквально це було в хліві, в такому місці, що будівельники, якби його не було господаря поруч, це все абсолютно викинули. Спалили, викинули на сміття. Це якісь, на їх би погляд, були папір, який трошки обгорілий, цвіллю взявся, затік водою, якісь малюнки майже дитячі, та книги старі так само. Ось, але Богу дякувати, господар був, він подивився, людина, скажімо, знаюча, і побачив там автографи Глорія Космеаді на деяких роботах. Ну і так як от ви на початок сказали, що знають рівняни мене десь в місті, він мене знав і зателефонував, я поїхала і сказала, це музейна річ. Там, ну, понад 70 малюнків, там десятки книг, альбомів, і все це періоду 30-х років, довоєнної пори. І один із тих, чиї малюнки, це Андронік Симончук, самий улюблений учень Георгія Космеаді, про якого він і згадував, писав, листувався. Ми, правда, про Симончука дуже мало і на сьогодні знаємо, але трошки більше, бо вже поспілкувалися із Надією Георгіївною Космеаді, дочкою художника, яка саме зараз є, вона ще у Рівному. Бачила вона вже роботи? Так, вона у заході. Ви знаєте, ми зробили, крім того, що відкриття виставки, ми зробили таке першу спробу, а що, якщо раптом ця виставка стане гостиною, кімнатою самого художника, яка була у Рівному на вулиці Галлера. Його будинок був, сьогоднішня вулиця 16 липня. І до нього завжди приходили учні, гостина, там був самовар, якась гарна розмова і музика. Музика обов'язково Рахманінова, якого він надзвичайно любив, поважав і знав особисто. І тому ми все це зробили.
Був самовар, був патефон, був Рахманінов і була Надія Георгіївна. Навіть ми собі дозволили вдягнутися в стиль 30-х років, капелюшки, створили відповідний настрій. І ось ця жінка, якій сьогодні, вона завжди жартує там 19 років, тобто їй 91 рік, вона повернулася в молодість. Вона це відчула. Вона має дуже тонку душу, вона відчула цей присутність ніби батька, коли всі молоді були, ще живі, як то кажуть, коли розглядаєш альбом. І останні слова, коли вона йшла з нашого цього залу, вона сказала, це обов'язково має залишитись в музеї, ця колекція. Це власне, музей. Наступне питання я хотіла запитати, чи залишать вам виставку в музеї? Ви вже відповіли на нього, що все-таки виставка залишить? Відповіді поки що немає, тому що вона коштує грошей. Сама ця виставка? Ця колекція. Я зрозуміла, це дуже цінно? Ну, ви знаєте, важко сказати в грошах. Скоріше всього, що колекціонеру вона якби ні до чого. Боїмося те, що колекціонери могли б її розібрати на частин. Ну, як окремі так, книжки, окремі так, роботи, так. А вона має бути комплексна. І вона належить однозначно краєзнавству. І у нас є гарно представлений Георгій Космяді роботами, учнями. І це буде прекрасне, чудове доповнення. Але я так думаю, я вірю, що раз вона потрапила до музею, вона вже не залишить цей музей. Я зрозуміла. А та людина, яка знайшла, претендує на якусь винагороду? Ну так, ми ведемо розмову саме про це. Я зрозуміла. Пані Галино, у вашій комунікабельності ніхто абсолютно не сумнівається, особливо коли бачачи, як ви розмовляєте, абсолютно ви не підбираєте слова. Але ви знаєте, ту інформацію, яку ви помістили у книжці «Рівне у його долях», потрібно було якось витягувати з людей абсолютно різного вікового формату. Переважно це люди старші. А старші люди, інтелігенція, вони такого, знаєте, формату можуть бути і замкненого, не все розказати. Скажіть, як вам вдалося витягти таку кількість історій на світ Божий? І взагалі чи важко було спілкуватися з людьми, які розповідали? Я не скажу, що важко. Мені не важко. Хоча взагалі, як в цілому, так подивитися збоку, так. Тому що, ви знаєте, ну, комунікабельність, але до старших людей треба вміти слухати. От що не треба робити, це перечити. Що не треба нав'язувати власну думку, свої оцінки і так далі. Можливо, не помиляються, можливо, щось забули, але дати можливість говорити. Ну, маленькі питання, а потім, знаєте, від одного до другого дуже легко стає, тому що я вже знаю от, їх життя, я знаю їх друзів, сама іноді нагадую, от, пам'ятаєте свою однокласницю? І ця людина залюбки робить логічну, пов'язує з цією людиною і в'яжеться розповідь. І ще одне, старші люди, яким за це вони дуже іноді одинокі. Ну і оглянімося в своїй сім'ї, своїй рідній, близькій людині. Ми залюбки біжимо в аптеку, приносимо там смачні цукерки. А коли вона хоче поговорити, каже, мені нема часу, давай завтра. От, ми спішимо, нібито, а потім раз, а їх немає. І тоді, коли я ось приходжу до них поговорити, то ось вони сідають. Ми довго сидимо іноді по декілька годин, декілька днів зустрічаємося. І я все записую на диктофон. Потім це все розшифровую собі, це вже такий робочий момент. А нараз він набагато менший розповіді. Все не можна помістити, хоча б хотілося. Ви найголовніше вибираєте. Ну, я відчуваю цю людину і відчуваю читача. От не кожен читач хотів би все підряд знати, можливо, так. Це вже на більш такого дослідника. А так компактніше і зрозуміліше. Я мушу наголосити, можливо, не всі глядачі, які сьогодні нас дивляться, читали книжку «Рівне у його долях». Я хотіла, щоб ви трошечки зараз зупинилися, по-перше, на цій книжці. Коли вона вийшла і скільки там життєвих історій в цій книжці? Вона вийшла в 2012 році. Там 20 нарисів. Ну, в нарисах нібито окремі історії родин, але в деяких окремих там є і декілька родин в одному ж нарисі. Це перша книга така. Ви знаєте, що, наскільки я зрозуміла, це
правильний підхід, тому що я не претендую на особливе авторство. Я записала. Це їх книга, це вони висловились. Просто ми їм разом дали змогу це зробити. Ну, не применшуйте, будь ласка, своїх заслуг. Я думаю, що якби не ви, навряд чи рівняни дізналися. Дуже цінна вона фотографіями. Фотографії там 340, здається, більше фотографій із їх сімейних альбомів. Чорно-білих, старих фотографій, так, я які вони тільки дивились. Вони справді віють від них тим часом і тією епохою, в якій вони зроблені. І цих 20 історій – це початок. У мене накупили вже значно більше цих розповідей, багато. Можна вже робити ще. І ще продовжувати. Тобто продовження буде? Я думаю, що я постараюся, і якщо буде така можливість у нашої місцевої влади, в наших допомога книговидавцю, справа дорога ця, зараз неймовірна. От, в рази порівнянні з 12-м роком, сьогодні, щоб таку книгу все-таки видати. Тому... А попередня книга розійшлася? Весь тираж? Так. Так, абсолютно весь. Він був маленький, 400 примірників. Але я думаю, що він несе неабияку цінність. Завдяки вам рівняни мали змогу познайомитися з людьми, які жили століття тому, з їхньою культурою, власне, з світоглядом, чим вони жили. А скажіть, а чи немає у вас в планах познайомити рівнян з містом, яке було століття тому? Ви також збираєте, колекціонуєте фотокартки, я знаю, архітектури міста? Місто без людей неможливе. От воно якесь... Я дивлюсь в інтернеті, дуже часто з'являються фотографії, є дуже багато людей, які цікавляться, де який будинок стояв. Це цікаво. Але я би запускала туди ще людей. От їхні спогади. Хто там жив в тому будинку? Хто там жив, як склалося? Ви знаєте, от такий момент. Є лише одна фотографія, випадково це знайшлася, в нашій бібліотеці Короленка. Вона стояла там, на вулиці Драгоманова. Зараз дев'ятиповерховий будинок стоїть. Рівнян дуже багато її пам'ятають. Це одне з найстаріших приміщень. Хтось колись ось так бездумно його дозволив знести, зник цей будинок, і майже не зберіглося його фотографій. Але якщо дізнатись глибшу історію, то ми дізнаємося, що він був житловим, що колись там жив лікар Гурфінкель, а Гурфінкель був хорошим лікарем, а помер він і похований на кладовищі грабник, а чомусь його на могилі він єврей, стоїть хрест, а хрест означає, що він прийняв віру православну, значить, якісь перипетії, ось такі особливості долі. І ми вже дізнаємося про єврейську громаду, про їх взаємовідносини, про інтелігенцію міста, ну і зрештою про такий старий будинок. Із таких прикладів можна приводити багато. Будинок і люди. Зрозуміло. Ви паралель перевели. Ну от, якщо знову вернутися до написання цієї книжки і до цих життєвих історій, я думаю, що все-таки ви були захоплені, я впевнена, що такого не може бути, були захоплені якоюсь людиною розповідь одну з 12, якою ви тут розмістили. От скажіть, яке враження на вас, хто враження на вас найбільше справило? Ой, ні, не скажу, що найбільше. Ну, просто от, наприклад, історія. Одна із розділів розповідає про Клавдію Максимівну Панасюк. Була така. Я її записала, дуже цікаву розповідь, її спогади, ще дуже-дуже задовго, ніж стала робити книгу. Коли стала робити книгу, раптом дізнаюся, що Клавдії Максим немає, вона вже померла, а мені ще дозапитати треба було щось. Я спілкуюся з її донькою Ніною, вона вчителька початкових класів, і вона сказала, добре, я розкажу, я все пам'ятаю, що мама розказувала. І вона настільки багато ще мені розказала, донька. Я до чого? До того, що в різних сім'ях по-різному є такі, де не встиг спитати і не знаю. Ну, в кращому випадку там в три рядки біографія батьків. Ось. А є сім'ї, де все передається. Порада зразу нашим глядачам. Так. Розпитуйте так, своїх батьків, бабусі, дідусі, поки живі. Та, поки вони живі. Тому дуже сумно потім буде. Кожна родина – це історія, так. Своя історія. Або, наприклад, Борис Константинович Квашенко. Я його записала, йому вже було майже 95 років.
дуже така похилого віку. Це мудрість. І я пам'ятаю останній запис, коли я зробила з ним. Я йшла по вулиці Пушкіна, так віконце глянула, думаю, як там Борис Константинович. І побачила його обличчя звідти, такий з борідкою, статечний. Постучала, і Борис Константинович, чи можна ми ще трошки поговоримо? Так, звісно, сидітесь. Він був вдома один, йому було сумно. Після того незадовго його вже й не стало. І от такі спогади. Це ж наша, наша велика пам'ять рівненська. Зараз ми іменем Бориса Константиновича вулицю назвали. Варто було б і почесні громадяни, бо це був лікар з великої літери, лікар від Бога. Ігор Федорович Жилінський, світлої пам'яті, його вже немає так само. Його пам'ятають студенти, театр його пам'ятає, його інтелігентність, його прекрасну пам'ять. Теж зустрічі були такі надзвичайно цікаві. Зоя Олександрівна Ніколаєвич, яка, власне, була моєю сусідкою, і теж уже немає. А вона мені розказала прекрасні розповіді про життя Рівного, про російську гімназію, де вона навчалась, про свою маму, свою бабусю, які ще пам'ятали палац Любомирських. Вона пам'ять гарно зберегла від них. Ну, а сьогодні я з таким же задоволенням краплиночки беру від Космяді Надії Георгівни, яка приїхала, бо вона дуже мудра жінка і дуже гарна в неї пам'ять. Спасибі за таку змістовну розмову. І от ми плавно від цієї вашої книжки і від таких житейських історій перейдемо, власне, до хліба насущного, до музею, власне, те, що вас годує в житті. Ну, це голосно сказано, але ж все-таки ваше місце роботи. Ну, ось вже 41 рік за плечею. Якщо порівняти, наприклад, ті часи, радянські часи, коли не було телевізора, коли не було радіо, і сьогодні. Я так розумію, що все-таки тоді музей відвідували більше, ніж сьогодні. Можете провести паралель, наприклад, і сказати, чи потрібен сьогодні нашому поколінні музей і чи ходять в нього? Ну, різниця є, звичайно. І тоді, і сьогодні, і завжди музей буде потрібний. У нас колись був такий директор, ми його дуже добре пам'ятаємо, любили Сидоренка Васильяковича, йому 100 років би було. Він нас, коли ми прийшли маленькими дівчатами ще туди, він казав, що саме найважливіше в державі – це музей. Можуть підприємства позакриватись, нічого не буде, музеї будуть завжди. Це десь правильно, тому що музей – це і книга, це дуже важливо, і музей – це документ. Музей – це правда, яка вона є, оголена, яку можна бачити, торкнутися, вона переконлива. Якщо говорити про радянський час, звичайно, було набагато більше екскурсій. Був Радянський Союз, і дуже було поширено такий міжнародний молодіжний туризм. Возили поїздами, приїжджали туристи. У нас з Росії було надзвичайно, з Улан-Удэ, з різних міст. Вся Україна приїжджала. Турист був дешевий, він був розвинутий. І путівки якісь безкоштовні були. І тому така от була можливість. Сьогодні, звичайно, у людей цієї матеріальної можливості немає, їздити, подорожувати, це не так просто. Тому основний контингент, звичайно, у нас місцевий. Це наші школи, інститути. До нас залюбки йдуть школярі, тому що музей – це підручник. Кожен вчитель розуміє, він розказав теорію, він привів у музей. Це стосували на практиці практично. Це можна і історичні науки, природничі науки, літературні проблеми, все можна в музеї якось більше ґрунтовно показати. Різниця є ще одна. Ви знаєте, коли ми працювали раніше час, ми якось були, вважалося музей, як і інша культура, це ідеологія. І от сіль до сіль ми повинні говорити ось така. Нам казали, ось така правда, і ви її говорите. Сьогодні все-таки демократичне більш суспільство. Сьогодні навіть ті виставки, які я сьогодні роблю, не треба чекати, що хтось скаже. Не заганяють в певні рамки. Так, вона більш вільна, демократична, доступна. Це великий плюс. Я б не хотіла вчорашнього. Набагато краще сьогоднішній. І сьогодні деякі, хотілося б сказати, що наші чи функціонери від культури, які недорозуміють, що музеї починають скорочувати і працівниками, мабуть, мріють скоротити площами. Є таке.
Це надзвичайно велика похибка. Оці всі проблеми, які в нас в державі, ми одна із складових, яка б допомогла вирішити. Тому що от сьогодні я до вас іду, а в нас по музею ходить людина такого старшого віку із Луганська, вимушений переселенець сюди, і він ходить, він зовсім іншими очима дивиться тут у нас. Він дізнається про війну, про УПА, він дізнається про українську землю, про те, як вона була різними окупантами, що таке 39-й рік, що таке 44-й рік насправді. Йому зовсім інша картина ось тої правди відкривається. І віримо, що війна ж закінчиться, і ми обов'язково будемо кликати і запрошувати сюди східняків, дітей, дорослих, приїжджайте, вони іншими поїдуть назад. Це ж ми знаємо, це ж так є, так правда. Вони живуть в замкнутому колі. Ось, і це просто так, як сьогодні ми приймаємо нашу польську художницю, яка приїхала з такою місією, так само мистецтва, дружби до нас. Люди повинні мігрувати. Земля маленька, земля тісна, кордони умовності. Люди однакові, фізіологія людей однакова, повинні і душі однакові бути. І, мабуть, музей є такою складовою. Спасибі вам, пані Галино, за приємну розмову сьогодні в нашому студії. Я думаю, що багато глядачів, які сьогодні споглядали нас по той бік екрану, почерпнули від вас багато позитиву і мудрості, бо саме такою людиною ви є. Вам наснаги, звичайно, на довгі роки. Тіште нас своїми історіями, новими знахідками, звичайно, надзвичайними фотокартками. Наша програма завершується. Нагадаю, що сьогодні в гостях була Галина Данильчук, завідувачка відділу виставок Рівненського обласного краєзнавчого музею. Не будьте байдужими і на все добре.